В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом випуску на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Дивіться у випуску. Начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла провів брифінг, де висловив офіційну позицію відомства стосовно затримання за хабар свого підлеглого Руслана Тужлова. Про результати двомісячної роботи прозвітували у територіальному управлінні Державного бюро розслідувань. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вже у лютому зможе відіграти домашні матчі у залі спортивного комплексу «Надія». Таку інформацію підтвердив заступник миколаївського міського голови Юрій Степанець під час виїзної наради. Начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла провів брифінг, де висловив офіційну позицію відомства стосовно затримання за хабар свого підлеглого Руслана Тужлова. Ми не збираємося миритися з тим, що є корупція. Ми знаємо, що корупція – це певна така ракова пухлина в суспільстві, і з нею потрібно постійно боротися. Ми не боїмося це визнавати, що так, в патрульній поліції є деякі негідні такі вчинки, які сприймаються, а саме отримуються неправомірні вигоди. Але ми з цим боремося, і ніхто не хоче закрити якогось питання, ніхто не буде прикривати когось. І неважливо, що це заступник начальника управління чи звичайний рядовий поліцейський. Розслідуванням цієї справи займається слідче управління Державного бюро розслідувань. Оперативники ДБР брали участь у затриманні заступника начальника управління, начальника відділу управління патрульної поліції Миколаївській області Руслана Тужлова. Слідчим проводилися певні слідчі дії, здобуті були докази і відбулася реалізація за оперативним супроводженням працівників СБУ та відділу внутрішньої безпеки. Наразі звертаємося до суду з обранням запобіжного заходу. Наскільки мені відомо, процесуальний керуючий, крім арешту, надає можливість і внесення залогу. Сума застави мені невідома, ну, я думаю, що, відходячи з практики, це буде порядка 150 тисяч гривень. Нагадаємо, 5 лютого заступника начальника управління патрульної поліції Руслана Тужлова затримали за отримання хабара за сприяння у поверненні вилученого патрульними авто. Сума хабара – 300 доларів США. Валентина Гурова, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники територіального управління Державного бюро розслідувань прозвітували про результати двомісячної роботи. Детальніше про функціонування новоствореного правоохоронного органу дізнавались наші журналісти. 26-річний Ілля Капша, колишній міліціонер, працює у Державному бюро розслідувань з моменту заснування. Коли почалося формуватись Державне бюро розслідувань, я бачив себе тут, тому що до цього я також працював короткий проміжок часу слідчим, проте ті цінності, які на той час були в тій міліції, вони не співпадали з моїм світоглядом. Саме Ілля Капша розслідує правопорушення, скоєні правоохоронцями. Зараз під його відповідальністю 20 справ. Загалом в територіальному управлінні зараз розслідується 466 кримінальних проваджень. З них 86 відкриті безпосередньо слідчими управління. Державне бюро розслідувань займається розслідуванням злочинів, скоєних державними службовцями, правоохоронцями, суддями та військовими. Тобто відрізняємося ми лише тим, що ми маємо спеціальний суб'єкт розслідування кримінальних проваджень. Тобто злочини скоєні саме цими категоріями осіб. Військовослужбовці – 212 осіб, правоохоронці – 240 осіб, судді – 14 осіб. Зазначаю, це дані станом на 1 лютого 2019 року. Що стосується на сьогоднішній день, то в єдиному реєстрі досудових розслідувань за територіальним управлінням Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві, значиться 626 кримінальних проваджень. Нагадаємо, 27 листопада 2018 року територіальне управління Державного бюро розслідувань розпочало роботу в місті Миколаєві. Під юрисдикцію установи підпадають правопорушення, скоєні на території Кіровоградської, Миколаївської та Одеської областей. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вже у лютому зможе відіграти домашні матчі у залі спортивного комплексу «Надія». Таку інформацію підтвердив заступник миколаївського міського голови Юрій Степанець під час виїзної наради.
Ігри тут будуть проходити, оскільки на сьогоднішній день роботи, ви бачите, не проводяться. Тобто ми подивились, дах нормально зроблений. В принципі, вже можна тимчасово відкрити залу, аби закінчити ігри домашнього чемпіонату. У травні повністю завершаться домашні чемпіонати, тому ми вже десь з травня-червня зможемо знову зайти на цей об'єкт і почати працювати. Дах споруди перекрили. Робітники вже повернули на місце частину старого паркету. Решту ремонтних робіт призупиняють. У нас є два проекти. Перший проект – це сонація. Усі роботи пов'язані з утепленням стін і плит покриття. Другий етап – це повноцінний капітальний ремонт з виконанням вимог до спортивних споруд Федерації баскетболу. Прогнозована вартість двох етапів ремонту – 50 мільйонів гривень. На їхню реалізацію гроші поки не виділено. Та баскетбольна команда вже готова вийти на арену. Ми граємо для нашого вболівальника, для наших глядачів, які приходять. Вони дуже багато зараз пропустили. Команда грала на виїзді, вигравала. Більша частина вболівальників її не бачили наживо. Дякую нашим вболівальникам, які приїжджали на наші домашні матчі в Южне. Велика дяка їм за підтримку. Але тим не менш, не всі могли це побачити. Вважаю, що те, що вони зараз роблять, відкривають для нас місце для гри. Все ж таки спасибі їм. Те, що будівельний майданчик знову перетвориться на арену. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 21 січня Миколаївська міська рада ухвалила бюджет на 2019 рік. Грошей на ремонт спортивного комплексу «Надія» у ньому не закладено, сказав Роман Бохін, начальник управління капітального будівництва. 27 тимчасових незаконних споруд одного комплексу сьогодні, 6 січня, зносять на вулиці Лазурній 1/7, що на узбережжі Південного Бугу в мікрорайоні Намив. Демонтувати почали о 10 ранку. Даним людям було дано время, от валяється повідомлення, його склеїли 21.01.2019 року. Значить, було дано время в течение 10 робочих днів демонтировать самостоятельно эти сооружения, но люди проигнорировали, решили, что как бы это не стоит этого делать. Ну, вот по факту мы сегодня приехали и проводим демонтаж. Так як громадянин звернувся на лінію 102 відносно незаконного встановлення на даній ділянці споруд, і в нього на руках є рішення про те, що дані споруди встановлені незаконно, і власника даних споруд було повідомлено про те, що якщо він в 10-денний строк самостійно їх не забере звідси, вони будуть знесені комунальним підприємством. Так як ми бачимо, що протягом 10 діб їх не було прибрано, на даний час прибирається комунальним підприємством. Нас викликають для охорони громадського порядку. На даний час жодних правопорушень, провокацій не відбувалося. З 10 до 12 години демонтували 4 незаконні споруди. Демонтаж триватиме весь день. Я не зовсім знаю, як давно він там знаходиться, тому що там декілька, сам бар, який має документи, і ось ці там альтанки, які стояли без документів. У бара власник начебто Садиков, депутат Миколаївської міської ради. Там встановили альтанки, їх дуже близько встановили до води природоохоронної зони. У нас був лист з прокуратури, щоб ми розглянули питання демонтажу цих споруд, тому що вони стоять незаконно. Виїжджала наша комісія щодо демонтажу, переглядали, звірялися в архітектурі, в земельному управлінні, з'ясували, що основ знаходження цих споруд немає, і їх встановлення та знаходження там самовільне. Відповідно, нам видали акт на демонтаж. Скажімо так, депутат чи не депутат, це все одно не дає право самовільно встановлювати ці майданчики. Ми зв'язались телефоном з власником розважального комплексу Володимиром Садиковим. Я приїхав, запропонував представникам департаменту самостійно розібрати ці альтанки для того, аби не були витрачені бюджетні кошти, на що мені відмовили. І зараз працівники департаменту демонтують, хоча за законом, на котрий вони посилаються по положенню, мене повинні були повідомити про це за 10 днів і дати можливість самостійно демонтувати їх, чого не було зроблено. У мене є договір щодо благоустрою прилеглої території. Я із сміттєзвалища зробив, вибачте мене, нормальне місце, де люди можуть прийти і відпочити. Встановив дитячий майданчик для дітей, зробив альтанки. Володимир Садиков говорить, надалі звертатиметься до суду, адже вважає дії співробітників департаменту незаконними.
Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї сьогодні представили персональну виставку робіт майстрині з плетіння Лідії Асріянц. Виставка налічує 70 робіт. Майстриня розповідає, захоплюється рукоділлям з 1992 року. Сьогодні Лідія Асріянц представила три різні техніки. Перша – це вишивка в рядок. Центральний стенд з білими картинами. На синьому фоні – в'язання на п'яти гачках. Мережево. І на чорному фоні – коклюшечне мережево. За фахом Лідія Асріянц – інженер. Втім, своєю улюбленою справою вважає саме рукоділля. Говорить, роботи потребують багато часу та сил. Роботи у мене всі дуже трудомісткі. Над одним білим ось полотном працювала близько півроку, буває і більше. Тому займається все дуже багато часу. Світлана Романенко – відвідувачка виставки. Говорить, зацікавилася творчістю Лідії Асріянц, бо побачила рідкісні для Миколаївщини техніки. Дивовижні роботи, які не зовсім характерні для нашої області. Багато жінок займаються в'язанням, вишивкою. Напевно, цю техніку, яку показує майстриня, нею можна тільки захоплюватися і пишатися, що Миколаївщина багата на такі таланти. Переважна більшість відвідувачів виставки – жінки. З естетичного боку це взагалі чудово. Це просто незбагненно. Нам дуже подобається. Ми задоволені, що прийшли на цю виставку. Майстриня каже, працює для власного задоволення. Це мені потрібно для душі. Настільки потрібно. Ось так, як дихають, п'ють, їдять, так і для мене потрібно це, як повітря, ця техніка. Якщо я не займаюся рукоділлям, то вважаю, що цей день пропащий. Виставка триватиме до 6 березня. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 5 лютого керівники енергопостачальних компаній Миколаївщини на спільному брифінгу заявили, що кошти, які споживачі переплатили за використану електроенергію, їм повернуть. Як миколаївцям будуть повертати переплачені за електроенергію кошти? Як в подальшому уникнути штовханини в центрах обслуговування клієнтів? Які ще нововведення чекають на миколаївців в процесі реформування енергоринку? Про це ведуча програми «Тема дня» Анета Рашевська говоритиме з директором товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївська електропостачальна компанія» Валентином Лінченком. Початок програми о 19:20. Телефон студії 76 92 33. На цьому у мене все. Більше новин дивіться у наших наступних випусках.